Іван Райчинець, різьбяр із Головуйчини, закінчує роботу над дерев'яним птахом і наносить останні штрихи. На питання, чому саме орел, відповідає, це символ Тячева, і він зображений на його гербі. Ще на фігурі вирізблені назви міста українською та угорською мовами та рік заснування. Автором є моя жінка, я сам на теж художник, а я воплощаю її ідеї. Там в парку теж ще є одна скульптура, яка символізує історію назви Тячева, легенда. Ми теж там тут зробили з жінкою, красиво вийшлося. Символічний птах прикрасив собою місце неподалік міської ради, а скульптура, що втілює легенду про назву гори Нересен, встановлена в сквері напроти стадіону. Обидві фігури вирізані з тополі, на останній бачимо княгиню зі служницею. Існує така легенда, що коли княгиня тікала, за нею була велика погоня, і служанка побачила, що хтось мітить в неї стрілою і прикрила собою. Вона ухажувала за нею цілу ніч, але так вийшло, що вона помирала, каже, виведіть мене ще, будь ласка, глянути на це місце. Коли вони вийшли на гору, подивилися, і вона сказала, от яке це красиве місце, але вона померла. І з того часу не відпускай мене, Нерсен назвали цю гору. Тячу поповниться ще й мармуровими фігурами, адже наразі тут проходить пленер «Дивокамінь», в якому беруть участь скульптори з різних куточків України. 9 скульпторів. Двоє зі Львова, один з Кам'янець-Подільська, двоє з Франківська, двоє з Ужгорода і один з Велятина. Робиться з місцевого каменя, з мусорського мармуру. Немає якоїсь такої конкретної теми, але щось робимо пов'язане разом, щось пов'язане з Тячевим. Працюють вони на території школи, адже їхні роботи тут і залишаться. Прикрасять собою зелені зони шкільного подвір'я та спортивного комплексу, що поблизу. Щось для дитячого майданчика, щось, можливо, і спорткомплекс, можливо, якась така трошки тематичніша сюжетна картина буде в кожного. Я так прийшовся і думаю, що захотілося мені зробити щось такий образ. Прилетіли ангели до вас в гості. Це якийсь ангел, образ Гавриїла буде, а з цього боку на другу сторону буде Михайло. Архістратих, той, що захищає, і той, що молиться. Такий задум. До прикладу, для скульптора з Франківщини це не просто пленер, для нього це спосіб реалізувати свої фантазії, що не можна зробити на замовлення. Відповідно, камінь часто підказує мотив. Тобто, твоє завдання писати, був би інший камінь, я би щось інше сказав. А так трапилося, що в тому камні кілька тріщин, і я їх мушу використати. Є такий момент на пленерах дуже важливий для художників, це імпровізація по ходу роботи. Тобто, розумієте, чи це дерево, чи це камінь. Він може натякати. Там може бути кілька композицій. Твоє завдання – вибрати вдало. До слова, кам'яний пленер тут проводять вже вдруге. Перший відбувся 7 років тому. Триватиме він 21 день. Однак і це ще не все. На іншому шкільному майданчику теж кипить робота. Тут встановлюють пам'ятник Василю Киренжі-Донському вже із граніту та залізобетону. Також не просто так, адже школа носить його ім'я. Коли мені запропонували на перший рік незалежності зробити меморіальну дошку, то я був дуже щасливий. А паралельно я зробив бюст, який дочекався свого місця. І я цьому дуже радий. Автор розповідає, через певні обставини на цей пам'ятник витратив більше часу, ніж планував. Померла мама моїх троїх дітей, то цей пам'ятник мав бути готовий 3 роки тому назад. Тож до свого 689-річчя Тячів отримав символічне оновлення.